треба назвати речі своїми іменами, що в державі існує всередині уряду окреме угрупування Авакова, яке готується до будь-яких сценаріїв, в тому числі до прямого захоплення влади, в тому числі до того, щоб бути на посаді фактичного другого прем'єр-міністра. Бо не секрет, що без візи Авакова, гласний або негласний, жодні рішення уряд не ухвалює. Що він є смотрящим над міністрами, які від Народного фронту в цьому уряді працюють. І ця корпорація Авакова включає самого Авакова на чолі, плюс піар-департамент. Це такий Антон Геращенко, який на всіх ефірах все знає про всіх, все про все коментує, жертва невдалих замахів, людина, яка ледь вижила від дій терористів. Під ним Шкіряк, який так само є піар-департаментом і який супроводжує цю корпорацію Авакова в публічному просторі. Крім цього, в цьому підрозділі Авакова є підрозділ силовий, це Ківа, це Дейдей, депутат Народного фронту, який судимий, який зараз прийшло подання на Верховну Раду. Ківа теж проходить по кримінальній справі. Та ви неодноразово судимий, ви мене спитаєте, це з Одеси. По Дейдею присутнє відносно його незаконного збагачення. Ківа сам, який з довідкою про свою непрофесійну непридатність з огляду на хвороби і здоров'я, яке не дозволяє, і який проходив, і який займається силовий, ну і, звичайно, бізнесовий підрозділ, не забувайте. Є Катвіцький такий, який займається всіми питаннями Авакова, який нещодавно отримав родовище літієвих руд в Україні, і їхній бізнес-партнер, кримінальний авторитет Саша Браслет. Оце угрупування в Україні функціонує на офіційному рівні. Готове до, я повторююся, прямих дій, до присутності у владі, без рішення, без візи, яких жодне не ухвалюється. Коломойський їздить куди? Він їздить в МВД, в МВС, до Авакова. Туди викликають голову Нафтогазу Коболєва, туди викликають Яценюка. Там вони збираються на цій базі, вирішують питання, дозволяються, які вони сценарії розробляють. Чи вони кришують, чи вони нападають і так далі. Тобто...